Сьогодні в міському краєзнавчому музеї відбулася персональна виставка майстрині-миловарниці Тетяни Кравченко. Натуральне мило Тетяна виготовляє вже не перший рік. І за її словами, поки що сил і натхнення для роботи їй вистачає. У мене немає ні одного, скажімо, дизайну похожого друг на друга. В основному це вдохновляє дочь, муж, окружаюча середа. Я ніколи нікого не копірую, стараюсь. Просто фантазія, мабуть, сильно велика. Мильну основу для своїх виробів майстриня замовляє за кордоном, а потім додає різні добавки, які надають милу неповторний колір і аромат. Також Тетяна освоїла виробництво натуральних шампуней і бальзамів. Та й на цьому майстриня зупинятися не збирається. Є ідеї, хочеться спробувати щось нове, це свічі ручної роботи. Іменно те, що стосується косметики і миловарення, то тут я вже себе знайшла. Наразі Тетяна Кравченко займається вдосконаленням технологічного процесу. Вона враховує побажання клієнтів і постійно оновлює асортимент. А також не забуває і про новинки, які з'являються. Зараз дуже популярною стало мило з водорозтворимою бумагою. Водорозтворима бумага виготовлюється із спеціальних компонентів, дуже тонка, як калька. На ній можна розпечатати картинку любую, вплоть до портрета человека, и залить в мыло. Детки любят веселых героев. Формы не всегда выражают что-то, самые там популярные герои мультяшные. А вот на такой картинке можно. На радість майстрині попит на натуральне мило в Олександрії не зменшується. А якщо ви ще не знайомі з виробами рукодільниці, саме зараз є нагода відвідати персональну виставку Тетяни Кравченко, яка до кінця тижня триватиме у краєзнавчому музеї.